Як і обіцяли, друзі, у нас у студії вже Богдан Галайко, це керівник Центрального територіального відділу Інституту національної пам'яті України. Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, традиційно глядачів. Традиційно дивимося спочатку досьє на нашого гостя, після чого розпочинаємо бесіду. Богдан Галайко, 35 років, народився на Львівщині. Навчався у Львівському національному університеті імені Івана Франка на історичному факультеті. Отримав диплом з відзнакою. Згодом достроково закінчив навчання в аспірантурі Національного університету Львівська політехніка та захистив дисертацію за спеціальністю військова історія, кандидат історичних наук. До 2014 року викладав на кафедрі історії у Львівській політехніці. Згодом впродовж майже 5 років очолював Науково-дослідний інститут українознавства у Києві. З 1 серпня 2019-го Богдан Галайко – керівник регіонального представництва Українського інституту національної пам'яті у Вінниці. Офіційна посада – начальник Центрального міжрегіонального відділу управління забезпечення реалізації політики національної пам'яті в регіонах Українського інституту національної пам'яті. Богдан Галайко встиг реалізувати чимало різноманітних проєктів. 2018-го став лауреатом премії імені Якова Гальчевського у номінації «Громадська діяльність». Захоплюється туризмом. Одружений, виховує двох діток. Що ж, друзі, дізналися про нашого гостя. В принципі, пан Богдан вже не вперше в нас в ефірі. Пане Богдане, у вас на сторінці в Facebook вже з початку листопада ви анонсуєте про ті заходи, які присвячені темі Голодомору. Знаємо, що вже побували в багатьох закладах, зокрема в бібліотеках, так, анонсували. І була також зустріч, на якій говорили про автора слова «геноцид». Так, якщо не помиляюся, можете розказати більше ось про цю зустріч і про цю людину? Так, дякую. Дійсно, ми фактично готували цілу низку заходів і протягом цього тижня, а цей тиждень у нас основний, бо передує дню, коли ми всі вшановуємо жертв Голодомору. Цьогоріч воно припадає на 23 листопада. Щорічно, нагадаю, це 4 субота листопада. У нас дійсно були цікаві гості. Вчора буквально у нас був директор Інституту дослідження Голодомору у Вінниці з візитом. Була публічна зустріч у бібліотеці обласній науковій. Пан Віктор Брехоненко, доктор історичних наук. Позавчора був дослідник з Гарвардського університету, власне, він дослідник тематики геноцидів і спадщини Рафаеля Лемкіна, який є автором терміну «геноцид», який є теж пов'язаний з Україною. Лемкін в міжвоєнний час жив на західноукраїнських землях, був студентом Львівського університету. Вже в часі Другої світової війни він емігрував до США. І фактично завдяки його активній діяльності як правника в світовій юриспруденції війшов термін «геноцид». Він був автором цієї концепції, яка була проголосована Генасамблеї ООН. Важливо те, що Лемкін зберіг свою спадщину творчу. Ця спадщина стала відома в 2008 році, коли в Нью-Йоркській публічній бібліотеці був знайдений його рукопис виступу 1953 року перед українською громадою в Нью-Йорку. Коли вшановували 20-ту річницю трагедії Голодомору. І там він чітко говорить про те, що Голодомор є класичний геноцид совєтського режиму супроти українців, в Україні вчинений, і він говорить про 4 вістрі, які були спрямовані супроти українців. Перша вістря за Лемкіним – це було знищення української інтелігенції, української еліти. Ми всі пам'ятаємо, в нашому уявленні це розстріляне відродження. Друге вістря удару – це було спрямоване проти Української церкви і українського духовенства. Пам'ятаємо, тоді була, відроджувалася Українська автокефальна церква на чолі з митрополитом Лепківським, яку було репресовано і знищено, і, власне, репресовано і митрополита. Третє вістря було спрямоване проти основи української тогочасної нації, проти українських селян, насамперед заможних селян, ті, які були господарі дійсно на своїй землі. Їх обізвали куркулі, кулаки, розуміючи, що спротив чинять не тільки заможні, а й ті, що десь трошки бідніші, їх назвали напівкуркулі, напівкулаки, і теж проти них вчиняли репресії. І четверте вістря удару було застосовано механізм примусових виселень з рідних домівок, з рідних теренів. І ми маємо статистику, що протягом першої половини 30-х років з українських земель було виселено більше, ніж мільйон осіб.
Фактично, це механізм, який використав перше московський цар Іван Грозний, коли воював з Новгородом, з Новгородською республікою. Звідти він примусово виселив всіх новгородців, щоб будь-яким чином поховати оці республіканські настрої на тих теренах. Цю саму тактику використовували більшовики тоді. Натомість в Україну завозились представники інших етносів з інших теренів Совєтського Союзу. Для чого все це робилося з Залемкіним? Який був намір цього всього? Творення нового совєтського чоловіка, нового совєтського народу, щоб максимально стерти будь-яку українську ідентичність, українську націю знищити, як таку розуміння, і творення нового народу, ну, яким потім називаємо вже дослідники гомосовєтики, з який ми спостерігали в кінці 80-х, і, на жаль, значною мірою спостерігаємо сьогодні, бо розуміємо, що путінська агресія сьогодні опирається на ті терени, на тих людей, які фактично є продовженням цієї міфу і цієї концепції «руського міра», а коли, ну, тепер він же «руський мір», а фактично це продовжується цієї гомосовєтіку з традиції. Ті люди, які себе називали гражданами Совєтського Союзу на Донбасі, перші підтримували сепаратистів і допомагали їм і російських окупантів на українських землях. От продовження теми поки що ми безпосередньо не почали говорити ще про ту літературу, яку ви з собою принесли, деякі тут є нові видання. Ось з огляду на те, що історія повторюється по спіралі, не хочу сказати, що в кращих традиціях, але в лапках, так, в кращих традиціях сталінського режиму, те, що зараз путінська Росія робить, можуть якось зараз історики та ті, хто приблизно прогнозують на роки відносини все-таки зовнішню політику, якось з історичного досвіду мати якийсь, скажімо так, спротив за спиною і план дій стосовно майбутнього. Так ви розумієте? Ну, про що? Мені видається, що перші кроки з нашої сторони вже зроблені. В 2015 році один з законів, так званих декомунізаційних, був про засудження комуністичного і нацистського режимів, як злочинних, як тоталітарних. І мені видається, що, власне, тематика Голодомору тут є добрим прикладом, коли ми маємо це все провести крізь себе, бо це фактично злочин і трагедія, яка стосувалася практично кожної української родини, особливо ті, які мають корені з Надніпрянщини, з території колишньої Совєтської України. І якщо ми це не пропустимо крізь себе, от ця дискусія, яка була позавчора з Геннадієм Побережним, ми це ці речі проговорювали, і він говорить навіть про те, що українці перебувають не в стадії постгеноцидного суспільства, а тільки погеноцидного суспільства. Бо щоб перейти в стадію постгеноцидного, це треба осмислити це все, вибудувати певні механізми протидії і розуміти, як ми рухаємося далі. І найважливіше – засудити ці злочини, щоб всі розуміли, що це злочин і є конкретні виконавці. Перший крок знову ж таки зроблено, бо, пригадуємо, в 2010 році був судовий присуд, так, де перші 15 очільників Совєтського Союзу і Совєтської України, починаючи від Сталіна, Кагановича, там, Постишева, Чубара і інших, були засуджені як винуватці Голодомору. Але ми розуміємо, що цих винуватців було значно більше. Там в кримінальній справі, яка тоді була, там ще фігурують 400 прізвищ тих чи інших керівників обласного рівня, районного рівня. І розуміємо, що цей список не вичерпний. Тобто це і місцеві чекісти, і ті, хто віддавав злочинні накази. І ми розуміємо, що поки ми це все не переосмислимо, не зрозуміємо власне механізму цього всього, ну, складно говорити про якісь наші перспективи в майбутньому. Звичайно, що для сьогоднішнього протистояння з Росією в сучасній російсько-українській війні історія грає провідну роль. Росіяни дуже активно використовують, перекручують історичні факти, намагаються інтерпретувати історію в своєму розумінні. І нам надзвичайно важливо завдяки максимальному опублічуванню архівних документів, чим займається, зокрема, інститут. І ці видання – це видання, які основані на архівних документах, насамперед архівів совєтських спецслужб, архіву СБУ сьогоднішнього, де вони знаходяться, показуємо, а як було насправді. Як це все відбувалося, і надзвичайно важливо, щоб тут долучалися і решта українців, збирали спогади своїх рідних, близьких, бабусів, дідусів, бо тільки тоді спільно ми можемо встановити весь трагізм ситуації і якось намагатися переосмислити це все. І ось ви прийшли ось з виданнями, так розумію, це нові? Так, це нові видання. Ці два видання – абсолютні новинки, які з'явилися буквально напередодні наших заходів, свіжі з друкарні. –
де можна знайти, почитати? В бібліотеках? По-перше, ми всю підбірку передали в обласну наукову бібліотеку, але я закликаю кожного просто зайти на сайт Інституту національної пам'яті. Всі видання є в електронному варіанті, в вільному доступі. Можна завантажити PDF-варіант, собі переглянути, перечитати, і це набагато швидше. Бо, звичайно, що наклад не такий великий цих видань, паперовий примірник, а електронний варіант доступний для кожного. І, окрім того, на сайті інституту є величезна кількість іншого матеріалу. Є окрема рубрика «Стосується Голодомору», є там виставкові наші проекти, інформаційні проекти, є відео, там продукція, коротенькі ролики, соціальна реклама з цієї тематики. Я закликаю просто кожного заходити і цікавитися нашою історією. Нашим минулим. Ну і звісно ж, варто нагадати глядачам, що завтра о 16-й годині, так? Так, обов'язково. Ми закликаємо всіх завтра о 16-й годині поставити в вікні свічку пам'яті. Це традиційна акція, яку започаткував один з найбільших дослідників Голодомору Джеймс Мейс. Ми це підтримуємо. Сьогодні українська держава це підтримує активно і закликає всіх українців, всіх людей доброї волі поставити свічку пам'яті, пам'ять тих людей, які загинули в часі Голодомору, геноциду 1932-1933 років. Зокрема, мені здається, ще й потрібно не лише один день в році так пам'ятати про це і доносити безпосередньо. Мало дійсно хто залишився з тих часів зараз живим, щоб, скажімо так, бути першоджерелом і розповісти нам і молодим поколінням про те, що було. Але справді потрібно доносити зараз до молоді, в тому числі і в школи, і в університети. Ось як воно було насправді. Трагічна дійсно сторінка, але хочеться, щоб на даному прикладі більше такого ніколи не повторилося. Ну, насправді, я хочу наголосити, окрім трагічності, ми маємо говорити і про героїчність цієї сторінки. Бо, скажімо, оце видання «Спротив геноциду» показує, наскільки українці не корилися, скільки було повстань, скільки людей не боялися взяти зброю в руки і протистояти цим злочинам, за що вони, звичайно, були репресовані, покарані, частина були розстріляні, частина були депортовані в концтабори. Але ми маємо говорити про те, що українці мали свою гідність, мали бажання до свободи. Власне, вчора ми теж святкували День гідності і свободи. І розумію, і тоді, і сьогодні ця тяглість боротьби за гідність, за свободу продовжується. І незважаючи на те, що дуже багато ми втратили, так, це були величезні втрати, це були найкращі представники нашого суспільства, ми все ж таки вижили, ми не скорилися і продовжуємо розбудовувати нашу державу. І розуміємо, що сьогодні нам надзвичайно складно. Але ще раз кажу, це все, коли ти все це перечитаєш, в основному зовсім по-іншому дивишся на минуле і на якісь перспективи майбутнього. Без цього нам надзвичайно складно говорити про якесь майбутнє нашої держави. І, вочевидь, ті процеси, які спостерігаємо сьогодні, ті негаразди, які десь є довкола, багато в чому це наслідки от того не переосмислення тої історії, яка була в минулому, бо ви про це слушно говорили, що ми спостерігаємо ці повторення певних подій, певні паралелі можемо проводити з тими подіями, які відбулися 100 років тому, один до одного, і через тільки через те, що не читаємо і не робимо висновків з того, що вже було. Ну, ось ви сказали, що одна із книг – це «Спротив геноциду», так, про повстання. Ну, я скажу з власного досвіду, що років, можливо, два тому я дізналася, що були такі повстання. До цього такої інформації я, наприклад, ні в шкільній програмі, ні в університетській не чула. Це все замовчувалося, так? Ну, насамперед треба сказати, що, вочевидь, в Україні потрібне глибше вивчення історії, і двох уроків, які сьогодні є в шкільній програмі, зовсім недостатньо. В сусідній країні Польщі, до прикладу, 6 уроків в тиждень історії. Звичайно, там інтегрований курс, є польська історія, яка в канві світової історії, але вона все ж таки там домінує, там більше ніж 70% це, власне, польської історії, і вони добре знають своє минуле. І розуміємо, на якому рівні сьогодні Польща, як вона вибудовує свою політику національної пам'яті і в якому ситуації ми. Для цього це, власне, треба потуги держави, розуміння держави, викладання історії як в школі, так і в вищих навчальних закладах, акцентування уваги на тих от важливих для нас віхах нашої історії, на тих моментах, які пов'язані з створенням нашої державності, створенням українського суспільства, української нації, становленням громадянського суспільства. Бо, власне, це є основа для будь-якої нації, для будь-якого суспільства, для того, щоб розбудовувати свою державу.
Якщо коротенько про ці видання, оці дві книжки, скажи, просто «Щасливе життя» – це абсолютна новинка, це спогади, звичайно, сільської вчительки, які вже не були написані в 70-ті роки, де, звичайно, що вона вже певним чином переосмислила це все і на прохання своїх близьких це написала, звичайно, що вони стали відомі лише писала в шуфляду, бо існував совєтський режим, а стали відомі лише з початком 90-х років. А це вже дослідження сучасної дослідниці з Дніпра, Ірини Реви, яка показує про вплив Голодомору на соціальні і психологічні, і культурні наслідки для українського суспільства. Теж цікаве видання. Я думаю, що цікаве буде для кожного, хто цікавиться нашим минулим. Справді, ні студенти, ні науковці, які досліджують даний історичний період, не сидять на місці і постійно, здається так, хто далекий від цього, що вже все вивчено, все досліджено, але мені здається, що цю тему можна всебічно взагалі з різних сторін подавати і знаходити нові цікаві факти. Вчорашня зустріч з паном Віктором Брехоненком цьому засвідчила. Зараз Інститут дослідження Голодомору, який тільки почав працювати цьогоріч, опрацьовує величезну кількість архівних джерел, тих джерел, які містяться в українських архівних сховищах, в обласних архівах, архівах колишньої комуністичної партії, де на рівні районів збереглися, якщо на рівні вищому десь ці документи намагалися знищити, і зрозуміло, що кожен злочинець природньо намагається зачистити, замести сліди свого злочину, то на рівні місцевому збереглися ці таємні директиви, таємні вказівки про те, щоб повідомляти, а скільки там вас, яка смертність, яка ситуація, знову ж таки, що вчиняти, як блокувати оці села, режим чорної дошки. І ми зараз зовсім по-іншому можемо дивитися на ситуацію, коли ми десь мали одну інформацію про, скажімо, тих чорні дошки, там ми говорили, там є архівні документи по Чернігівщині, зараз це зовсім інша інформація, там більш ніж два рази збільшується кількість тих сіл, які були блоковані, які були занесені так звану цю чорну дошку. Дуже цікава інформація там по Одещині, по Балтському районі, де відклалися документи фактично по всьому районі, де, якщо подивитися статистику, там смертність була 47%. Тобто це майже половина населення того району. І це дає по-новому переосмислити ті дані, які мали ми до цього часу. І зрозуміло, що тема насправді дуже глибока, дуже широка, яка потребує ще не одного року дослідження і величезних зусиль. Але, я ж кажу, робота помаленьку йде. І є новий музей геноциду Голодомору національний в Києві. Зараз триває будівництво другої черги. Ми сподіваємося, що це буде дійсно один з найкращих музеїв в світі, які схожі десь за своєю специфікою. Дякуємо вам, пане Богдане. Друзі, завтра о 16-й запаліть свічку. Говорили про Голодомор із Богданом Галайком. Це керівник Центрального територіального відділу Інституту національної пам'яті України.